Артилерійські обстріли прибережних громад. Як минула доба на Миколаївщині? Дивіться у випуску. Підтримка бізнес-ідей ветеранів. Родина учасника АТО відкрила ветклініку. За державний грант планують придбати нове обладнання. У Миколаєві встановили зупинку маршрутки біля житлового будинку. Мешканці проти. Подробиці далі. 7 грудня армія Російської Федерації завдала ударів по місту Очаків та акваторії Очаківської громади Миколаївського району. Обстріли сталися о 15 годині та о 20 годині 32 хвилини. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 7 грудня артилерійські обстріли зафіксували в селах Дмитрівка та Солончаки Куцурубської громади. О 1 хвилині на 16-ту, о 15.45 та о 22.50. Загиблих та поранених немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Жовчик після стерилізації, який він маленький, і кицюні. Ложимо, там у нас тепла підлога після операції, всіх ми кладемо. Розпочати власну справу дружина ветерана мріяла давно. Олександра розповідає, відкладали для цього гроші та придбали приміщення. Ми брали участь в гранді від нашого міста і отримали 50 тисяч гривень. На ці кошти ми отримали, купили обладнання, придбали. Ну і далі працюємо. Зараз ми також приймали участь і отримали грант ще один, але це від держави. 500 тисяч гривень, які отримають, планують вкласти у придбання нового обладнання. Це збільшить можливості клініки, говорить Олександра. На ці кошти ми плануємо придбати ультразвукове обладнання, апарат ультразвукової діагностики і біохімічний гематологічний аналізатор. На базі клініки проходять стажування студенти Національного аграрного університету. Шестикурсник Антон – майбутній ветеринар. Говорить, це гарна можливість на практиці застосовувати знання. Коли ти починаєш практикувати, то це взагалі різні знання. Ти розумієш багато нового і розумієш, що деякі теоретичні моменти вони взагалі не працюють при лікуванні з тваринами. Проєкт від міськради, завдяки якому родині Ігора та Олександри вдалося отримати 50 тисяч гривень, реалізували в Центрі підтримки ветеранів війни у 2021 році. Це дуже гарна суттєва допомога, яка дає можливість фінансово запуститись і спробувати власні сили. І якщо все виходить в цьому бізнесі, то вони тільки розвиваються, вони сплачують податки, вони наповнюють таким чином бюджет, вони працевлаштовують інших і створюють робочі місця. У період повномасштабної війни програми для підтримки бізнес-ідей ветеранів та їх родин також діють, говорить Вероніка Гнатюк. Є ветерани, які вже повернулись, є ветерани, які по якимось причинам не були призвані, тобто, можливо, за станом здоров'я, але продовжують працювати у сфері, в яку вони обрали. Так? І тому будь-який ветеран, який має бажання, він може прийняти участь, якщо це прописано в грантових умовах, в конкурсах, і виграти потенційно гроші на започаткування, продовження своєї власної справи. Фахівці Центру підтримки ветеранів допомагають учасникам бойових дій знайти програму, а також подати свою кандидатуру на участь у ній. Державні програми, місцеві, це обласні і міські, всі інші програми, які міжнародні, ми вивчаємо, моніторимо, і наша задача довести до наших отримувачів послуг, що є, весь цей веєр можливостей. І той, хто бажає, ми більш конкретно, більш детально пояснюємо, як це зробити, чи є можливість, чи є у нього, підходить ця особа під цю програму. Гроші на відкриття і розвиток власних справ для ветеранів в міський бюджет будуть закладені і на 2024 рік, говорить Віктор Мойсеєв. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Сьогодні ми зібрались по поводу того, що на нашій придомовій території руководство 13-го маршруту вирішило устроити у нас ще й конечну остановку, і причому рядом з дитячою площадкою. Це
Вулиця Архітектора Старова, проїжджа частина, поблизу дитячий майданчик та житлові будинки, а ще віднедавна кінцева зупинка маршрутного таксі номер 13. Вийшла случайно на вулицю, ребята стоять, витягнули плітку, вопрос, що ви тут робите, отримала відповідь, тут буде кінець 13-го. Світлана каже, здивувалася, адже ніхто не попереджав. Ми взагалі вважаємо, що в жилій зоні без розрішення ніхто нас не спрашував, ні мнення, нічого. Прийняли самі рішення, от тому ми і зібрали, щоб вони її убрали, пусть переносять. Дитячий майданчик поблизу проїжджої частини не огороджений. Місцеві жителі кажуть, планували огородити його самостійно. Мы не успели даже забор минимальный поставить для того, чтобы оградить детей. И сейчас будет поток машин еще увеличиваться в разы. Куда они будут ставить все эти машины? Здесь, как вы видели, идет сразу развилка на 4-5 дорог. Рядом школа, садик. Куда они будут ставить весь этот транспорт? Вот потеплеет, хорошо. Им надо где-то кушать, им надо куда-то сходить в туалет. Куда они пойдут? Если рядом с детской площадкой здесь будут еще горы мусора и биотуалеты стоят, это будет вообще просто, как это можно? Олег Кукса, заступник начальника управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Миколаївської міської ради, у офіційному листі для редакції Суспільного зазначає. Кінцеві зупинки рекомендується влаштовувати у населених пунктах. Геометричні параметри місця для здійснення розвороту повинні бути такими, щоб найдовший маршрутний транспортний засіб міг здійснити розворот за один маневр з урахуванням габаритів рухомого транспортного засобу, його мінімального радіусу повороту та динамічного габариту Д для здійснення маневрів. Для розвороту маршрутного транспортного засобу допускається використовувати мережу вулиць населеного пункту. За наявності надземного або підземного пішохідного переходу рекомендується влаштовувати зупинку безпосередньо поруч з пішохідним переходом. Водночас повідомляємо, що схема руху міських автобусних маршрутів загального користування, на якому здійснюється перевезення пасажирів у режимах руху рухомого складу «Звичайний рух» або «Маршрутне таксі», розглядається та затверджується на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Місцеві жителі розповідають, неподалік від цього місця раніше була зупинка маршрутного таксі номер 66. Вона, в принципі, була тут же. Ну, і на той момент була проблема, що розворот. Под домом выезжали сюда, отстаиваться тень, опять же, под домом. Но в наших планах, вообще, мы собираемся распоряжаться своей территорией, мы хотим оградить для того, чтобы дети не выскакивали на ту дорогу. А теперь, получается, за нас уже все порешали. Керівник малого приватного підприємства ТФТ Олег Дельгас відмовився надавати коментар Суспільному. Водії ситуацію не коментували. На сьогодні відомо, жителі будинку на Архітектора Старова планують писати лист зі зверненням до міського голови з проханням прибрати автобусну зупинку. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Білозірки Галина прийшла до модульної клініки на медичні процедури, оскільки страждає на серцево-судинні хвороби. Говорить, послугами задоволена. Ну, доброзичливо так відносяться. Дуже хороші дівчатка і врачиха. І оце єдине, що немає в нас аптеки. Оце, щоб купити мені для того, щоб прокапати, це треба заказувати або їхати у город. Ще одна місцева жителька Інна відмічає важливість встановлення такої клініки в селі. Коли почалися бойові дії, нашу лікарню розгребло, то ми дуже просили всіх, щоб нам зробили клініку, тому що дуже багато у нас в селі людей похилого віку, які потребують допомоги. Медична сестра Інна Кирпиченко каже, разом з колегою приймають людей з понеділка по п'ятницю з 8 до 16. Також раз на тиждень прийом здійснює лікарка, яка приїздить з іншого села. Ми робимо тут і щеплення дітям, і щеплення від ковіду, робимо тести на цукор, на холестерин, робимо кардіограми, капаємо, коли призначає лікар, там швидка допомога потрібна людині. Якщо визивають на дом, ми ходимо на дом, обслуговуємо і онлайн, надаємо ліки, такі, як у нас є, там благотворительні організації, на Medical Corporation, це якби та саме на надає нам теж ліки. Ну, а ліки вже, яких у нас немає, то люди купляють за свої гроші. Буває 20 чоловік, буває 10, буває 5.
Модульну клініку встановили за кошти донорів World Health Organization та Ukraine Humanitarian Fund. Щоб заклад ефективніше працював, його забезпечили інтернет-зв'язком, каже виконуючий обов'язки старости Білозірки Анатолій Садовський. Клініка у нас поставлена в листопаді, заробила з 1 грудня. Робить вже 2 неділі. Всього у нас живе 740 чоловік, дітей у нас 106. Місцеву ж амбулаторію, що постраждала від російських обстрілів, планують з часом відбудувати, каже Садовський. Ми документи зробили, відправили її на область, і область обіцяє з весни вже зайнятися цим вопросом, відстраювати нам, реставрувати, навіть, може навіть не реставрувати, а відстраювати, тому що вона в аварійному повністю стані. Її, мабуть, скоріше всього, будуть нову строїти. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.